світла з Україною в серці. Всім вітання! Мене звати Назар, сам родом з Теребовлі, проживаю у місті Львові і приїхав до вас зачитати нашу погоду. 8 квітня в Тернополі буде хмарна погода, яка триватиме до самого вечора. У день, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря вночі 2-3 градуси тепла, в день 5-9 градусів вище нуля. Восьмого квітня на Тернопільщині чекаємо ясний день, а в день та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Без опадів, температура повітря вночі 3 градуси тепла, в день 4-9 градусів вище нуля. Всім вам гарного дня, незважаючи на будь-яку погоду!